26 лютого 2014 року вся Україна вдивлялася в обличчя тих тисяч кримських татар, українців, які зібралися у стін Верховної Ради Криму. 26 лютого 2014 року кримські татари, українці, багато було людей інших національностей, які зібралися за закликом меджлісу кримсько-татарського народу, не дали проросійським політикам Криму і їх агентам, які вже наводнили Крим, не дали зманіпулювати ситуацію. І тоді Путін був змушений запустити інший механізм. Вночі, вранці 27-го, Верховна Рада Криму, Рада міністрів Криму була захоплена так званими зеленими чоловічками з великою купою зброєю. З території гарнізону Чорноморського флоту, яка знаходилася за дозволом України, виповзли десятки тяжких військових БТРів і іншої техніки. Літаки вантажні вже летіли на Сімферопольський аеропорт Бельбек з десантом. Кораблі з Новоросійську Анапу загружені доверху технікою, тисячами військових спрямувались до Криму. Путін був змушений розпочати пряме вторгнення військове на українську територію на очах всього світу. Його змусили на те люди, які і не дали 26 лютого Верховній Раді Криму частині проросійських депутатів сфальшувати. Мене сьогодні вранці на одному із круглих столів запитали: ви сказали тоді 26-го ввечері на всю Україну, що Крим переміг? Я дійсно пам'ятаю ці слова. Я сказав, що десятки тисяч людей кримських, які вийшли до Верховної Ради Криму, захистили себе, захистили Крим, захистили Україну. І вся Україна була в радості від того, що Крим вистояв. Кримські татари вистояли, українці вистояли. Але бачимо, що перед великою навалою імперської держави, як Росія, треба було готуватися до зовсім інших подій. І я тому сьогодні, відповідаючи на це запитання, відповів: так, ми не змогли закріпити нашу перемогу, але не думайте, що Путін переміг. Путін, кинувши війська для захоплення Криму, розпочав знищення Росії. Путін розпочав шлях до свого знищення. І ми знаємо, що буде наприкінці. Крим повернеться в Україну. Росія розпадеться на декілька держав. Путін буде покараний міжнародним судом. Це все стане можливим завдяки тому, що 3 роки тому от ті 15-16 тисяч кримських татар, українців, інших вистояли, витримали. 26 лютого, 3 роки тому, Україна вдивлялася в обличчя тих людей. Тепер вони дивляться в обличчя кожному, хто на материковій Україні. Вони зараз дивляться нас в прямому ефірі. Вони бачать вас. Підніміть прапори. Підніміть українські, кримсько-татарські прапори. Хай вони майорять. Там нас дивляться в Криму. Вони дивляться в очі кожному з нас, бо чекають, коли почнеться повернення.
Оце вдивлення цих людей має змусити кожного політика, президента України, голову уряду, кожного народного депутата має змусити на те, щоб за деклараціями ми розпочали конкретні практичні дії, які би наближували би час повернення. Ми декілька днів тому на різних заходах, включаючи Верховній Раді України, сказали про те, що нас всіх, українців, кримських татар, росіян, євреїв, естонців, хто тут є в Україні, всіх має об'єднувати одна формула, щоб не було фальші, щоб не було імітування, щоб не було якихось хитрощів. І ця одна формула має звучати таким чином: відновлення територіальної цілісності України в її міжнародно визнаних кордонах, включаючи Автономну Республіку Крим і Севастополь. Це є червона лінія, за яку не можна нікому піти. І любий, кожний, хто буде переходити цю червону лінію, він має бути покараний. Бо за цією червоною лінією вже не буде України, не буде кримсько-татарського народу, не буде української нації, бо Путін і Росія мають кінцеву мету, і вона всім нам відома – не дати вистояти Україні. Отже, ми сподіваємося, що ті закони, які будуть прийняті в Верховній Раді, і щодо окупованих територій, і щодо статусу кримсько-татарського народу, і щодо корінних народів України, вони мають якомога скоріше знайти єдність, розуміння всіх політиків і мають бути підтримані. Ми все ще очікуємо, що президент прискорить прийняття рішення щодо розробки доповнень змін до розділу 10 Конституції України, яка називається Автономна Республіка Крим. Я думаю, що сьогодні вже нікого в Україні немає сумнівів в тому, що ми, кримські татари, повернемося. Немає сумнівів в тому, що ми повернемося разом з українцями і Україною. Отже, не має бути нікого сумнівів в тому, що ми відновимо свою національну територіальну автономію. Іншого вже не буде, бо інакше не буде кримсько-татарського народу. Інше було 23 роки. Ми слухалися всіх, ми терпіли, ми входили в розуміння до кожного. Ми думали про те, що потім, коли всі стануть на ноги, коли армія укріпиться. Але сталося так, що коли прийшов ворог, нема було кому захистити ані Крим, ані кримських татар. Тепер такого не буде. Україна вже є зовсім іншою. Армія є зовсім іншою. Армія є патріотична. І тепер Крим також не буде безликою російською, безмозглою такою автономією. Це буде кримсько-татарська національна автономія у складі незалежної України. Це мають знати все, і з цього мають виходити. Ці дні за закликом Меджлісу кримсько-татарського народу, Всесвітнього конгресу кримсько-татарського народу і наших дуже таких відданих партнерів Конгресу, Всесвітнього конгресу українців, проводяться такі заходи на підтримку кримських татар в багатьох країнах. Вчора відбувся мітинг протесту біля російського посольства в Анкарі, столиці Туреччини, завдяки організаціям кримсько-татарської і української діаспор. І ми дякуємо також посольству України. Вони відкривали вчора дуже велику таку виставку, де показувалась історія Крима і сьогоднішній стан з правами людей. Сьогодні в Стамбулі біля будинку Генерального консульства Російської Федерації відбувся величезний мітинг, також зорганізований організаціями кримсько-татарської і української діаспор. В Москві, де зараз відбувається марш пам'яті Бориса Немцова, в цьому марші є кримсько-татарська колона. Там наші представники з Криму, там наші соратники, які живуть в Москві. 28-го в Варшаві вийдуть поляки, українці і кримські татари біля російського посольства.
Ми не дамо їм спокою, поки вони не підуть геть з української землі, поки вони не звільнять Крим, поки останній той бандит, який введений Путіном, він не знайде своє гідне місце в українській землі. Він буде закопаний. Дорогі друзі, я хочу подякувати всім вам, подякувати всім тим, хто допомагав нашій молоді. Я хочу ще раз закликати вас в будь-яких формах, за будь-які можливості. Думайте про те, що в Криму сотні і сотні тисяч людей, які в умовах окупації залишаються гідними. Вони вдивлюються в ваші очі. І будь-який момент знайдіть їм таку добру реакцію, добрий сигнал, бо Крим – це є Україна, а там є наші люди. Слава Україні!